Добрый день, глубоко уважаемые коллеги. Я хочу представить доклад «Неоваскулярна вологова форма ВМД. Несподівані терапевтичні рішення у разі неповного реагування на анти-ВІГФ-терапію». Хочу сказати, що доповідь підготовлена за підтримки компанії «Польфарма». І на сьогоднішній день кожен офтальмолог в своїй практиці керується законодавчими базами, які дають змогу нам надавати допомогу пацієнтам з різною патологією. Так, наприклад, при очній гіпотензивній терапії очна гіпотензивна терапія стратифікується по етапності застосування на кілька ліній призначення. Мова буде йти про інгібітори карбоангідрази, тому ви знаєте, що вони відносяться до другого резерву використання з гіпотензивною метою після аналогії простагландинів. Хочу нагадати, що карбоангідраза – це фермент, що каталізує реакцію утворення розпаду вугільної кислоти. Існування цього ферменту припускав ще Січенов, але відкритий він був лише в 1932 році Мелтромом і Рафтоном. І ви знаєте цю таблицю, ви бачите, що інгібітори карбоангідрази відносяться до препаратів другого вибору при лікуванні глаукоми. До інгібітора карбоангідрази відносяться ацетазоламід, диклофенамід, дурзоламід, бринзоламід, метазоламід і комбінація бринзоламіду. Перший локальний інгібітор карбоангідрази був дозволений до клінічного застосування при глаукомі в 95-му році – це дорзоламід, який отримав торгову марку Трусопт. Більш поширеного застосування знайшов препарат бринзоламід, який широко використовується у пацієнтів з підвищеним внутріочним тиском. Так, роботи багатьох авторів нам показують ефективність дорзоламіду в зниженні внутріочного тиску в післяопераційному періоді з приводу катаракти. Це було проспективне рандомізоване дослідження за участю 62 пацієнтів. Тут спостерігалася група пацієнтів, які застосовували перорально ацетазоламід, і група пацієнтів, які застосовували топічно дорзоламід. Ми бачимо, що більш ефективнішим було застосування дорзоламіду. Також дослідні роботи про дорзоламід, що попереджує потовщення сітківки та кількість субретинальної вологі після комбінованого оперативного втручання задня закрита вітректомія в поєднанні з екстракцією, факоемульсифікацією катаракти, імплантацією ІОЛ. І метою цього дослідження було перспективна оцінка ефективності інгібітора місцевого застосування карбоангідрази при макулярному напрямку після вітректомії. І ми бачимо, що група пацієнтів, які приймали дорзоламід в порівнянні з контрольною групою, було значно вищі показники і відносно показників опалесценції субретинальної вологі, а також вплив дорзоламіду був ефективний на товщину сітківки в післяопераційному періоді. Також дуже багато робот існує. Наприклад, група авторів досліджувала дорзоламід після фокальної фотокоагуляції у пацієнтів з макулярним напрямком на фоні діабетичної ретинопатії. Також у пацієнтів з пігментним ретинітом і синдромом Ушера дана робота. Також було в підйомах артерія внутріочного тиску вплив дорзоламіду уже в комбінації з тимололом. Також аналоги карбоангідрази досліджувалися при макулярному напрямку. Також вплив дорзоламіду в комбінації з тимололом досліджували на кровообіг очного яблука. І ця робота, скажімо, доповідь іде як інформативна відносно топічного застосування комбінації дорзоламід-тимололу у пацієнтів, які не мають достатньої відповіді на анти-ВІГФ-терапію з вологою формою вікової макулярної дистрофії. Чому зацікавленість була? Тому що відносно механізму протинапрямкової дії інгібіторів карбоангідрази, тобто в процесі фармакодинаміки дорзоламід утворює активний метаболіт N-дезетил
дорзоламід, який пригнічує не тільки карбонгідразу 2, а також карбонгідразу 1, який є запальним ферментом. Змінюється pH субретинального простору, тобто він підкислюється, і це впливає на підвищення відтоку рідини через пігментне епітелій сітківки, на збільшення адгезивності сітківки, поліпшення відтоку клітинних метаболітів, зменшується судинна проникність. Карбонгідраза знаходиться у целярному тілі, нульових клітинах та пігментному епітелію сітківки. Я хочу доповісти про роботу авторів із Сполучених Штатів Америки, це Джахант Сідхар. Вони оцінювали ефект застосування топічного препарату дерзоламід з комбінацією тимолола на зміну товщини центральної частини сітківки у пацієнтів з неоваскулярною глаукомою та неповною реакцією на терапію анті-VEGF препаратами. Це було пілотне перспективне інтервенційне дослідження ефективності даної комбінації препарату у пацієнтів з неоваскулярною ВМД. Дослідження було проведено на базі Центру вітріоретинальної патології в Очен госпіталь Вілса з 1 лютого по 30 вересня 2015 року. Всі учасники дали письмову згоду на проведення дослідження. Воно проводилося з дотриманням принципів Гельсінської декларації з питань етики медичних досліджень 1964 року про медичне та закону про медичне страхування 96-го року. Мало дослідження реєстраційний ідентифікатор. Критерії виключення – це увеїти, хірургічні втручання за 6 місяців до реєстрації, а також алергія на сульфаніламіди та бета-блокатори. Демографічна характеристика. Середній вік пацієнтів 78 років, було 6 осіб, 10 очей, інтравітральні введення анті-VEGF препаратів. У 8 пацієнтів це був афліперсет, у 2 препаратів ранібізумаб. Середня кількість попередніх введень до застосування даної терапії загалом склала 22 введення. Тобто у 8 пацієнтів ще була псевдофакія, інтервал введення анті-VEGF препаратів. У 8 пацієнтів кожні 4 тижні, у 1 пацієнта кожні 5 тижнів і кожні 6 тижнів також у 1 пацієнта. Це клінічні приклади даної групи дослідників, тобто чоловік 81 рік з неоваскулярною ВМД мав стійке підвищення кількості субретинальної рідини, незважаючи на щомісячні введення афліперцепту. Пацієнтові був призначений препарат комбінації дерзоламід тимолол 2 рази на день. І якщо ми побачимо на малюнках БТД, щомісяця спостерігається зменшення кількості субретинальної рідини до майже остаточної стабілізації на знімку Д. Другий клінічний приклад – це чоловік 70 років з таким же діагнозом ВМД зі стійким макулярним напрямком. Також йому проводилося лікування афліперцептом. Пацієнту був призначений цей топічний препарат дерзоламід в комбінації з тимололом також 2 рази на день. І ми бачимо позитивну динаміку до зменшення макулярного напряму майже до стійкої стабілізації. Результати та висновки досліджень. Візит для включення у дослідження. Товщина центральної частини сітківки була 420 мікрометрів, і на фінальний візит вона складала 334 мікрометра, тобто зменшилась на 20%. Максимальна кількість субретинальної рідини зменшився на 60% і максимальна висота відриву пігментного епітелію сітківки на 13%. А нам було цікаво, ми провели свої власні спостереження, тому я на одному клінічному прикладі хочу вам показати. Пацієнт 61 року, 1956 року народження. Перший візит у клініку був 5 травня 2017 року. Діагноз був встановлений вікова дегенерація макули, ексудативна форма лівого ока. На момент візиту первинного гострота зору складала 0,05 з корекцією 0,2. Пацієнту було запропоноване інтравітреальне введення розчинного афліперсепта. І перша ін'єкція відбулася 17 травня 2017 року. Гострота, контроль ОКТ та гостроти зору проводився через 3 тижні.
гострота зору була стала без змін. 13.07.2017 друга ін'єкція флібрицепту. Також контроль був через 3 тижні, і ми бачимо вже незначне підвищення кінцевої гостроти зору з корекцією. Третя ін'єкція Айлії була виконана у серпні 2017 року, і через також контроль був через 3 тижні ОКТ та гостроти зору. Ми бачимо підвищення до 0,4 з корекцією. З 21.09 було призначено комбінований препарат дерзоптиккомбі, дерзоламід етимолол в краплях, по одній краплі 2 рази на день, за відсутності протипоказів. Контроль ОКТ через 3 тижні, 19.10, і ми бачимо, що гострота зору вже також був контроль, вона підвищується до 0,5. Пацієнт продовжував застосовувати даний препарат і мав декілька спостережень. Це на дані дослідження і по товщині центральної зони частини сітківки, і по гостроті зору всі його приходи в клініку. Ми бачимо, що вже у лютому 2018 року пацієнт просто спостерігається і застосовує дану схему лікування на дерзоптиккомбі. Гострота зору піднялася до 0,15 з корекцією до 1,1 і з максимальною товщиною центральної частини сітківки 194 нанометри. Дані були зафіксовані на ОКТ приборі, тобто якщо ви побачите первинний прихід пацієнта 5 травня і кінцевий, і я показала вам динаміку стану центральної товщини центральної зони сітківки. Тому отримані результати вказують на те, що місцеве застосування даного топічного препарату може зменшити товщину центральної частини сітківки у пацієнтів з ексудативною формою вікової макули дистрофії в разі неповної реакції на введення анти-ВГФ-терапії. І це місцеве застосування даної комбінації препаратів може використовуватися як варіант додаткового лікування. Дерзоптиккомбі чому? Тому що він дійсно показав свою ефективність і як по одній краплі 2 рази на добу. Але на сьогоднішній день ми ще проводимо власні спостереження, і нас дуже цікавить питання практичного застосування. Чи це комбінація дерзоптиккомбі, тобто дерзоламід і тимолол, так впливає на стан сітківки? Чи тільки ми хочемо провести дослідження, чи може тільки інгібітор карбоангідрази, хоча свій вплив на зменшення стану сітківки дає і тимолол. Тому я думаю, що наступні ще будуть виступи із нашими подальшими спостереженнями. І я всіх дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого.